Друзі, всім привіт. Їдемо Самсона трохи обкатати. О, чекай, чекай, буду. Самсонові у вівторок. Мене 2 роки. І 2 місяці. О. Ну, давай трохи. Їдемо трохи Самсона обкатаємо. А ну встань. Зараз трохи скочить. Я на повороті стану. Давай. Самсон бежит в следу. Самсон у поединке ездит уже давно ездит. Як сніг зійде від поєм Самсона. Знімемо відео, як від поєму. Да, через воду. А река замерзла. Да? Самсон роботу показує чудову. Просили би трохи познімати Самсона, трохи познімаю. Thank you.
На сьогодні мороз був файний. Градусів 10 було. 14 градусів морозу зранку було. Зараз обід, але ще мороз тримає. Айта. Стой. Хотел чубу орежу. Ага. Возьми. Тут люди свиню ріжуть, то сам трохи настрашив. Что есть, come on? Опа. Опа. Вот такий Самсончик на 2 роки і 2 місяці. А куди ми приїхали зараз? Зараз покажу, куди ми приїхали. Приїхали ми по вас. Така купка віса є. Кого цікавить овес, можна продати. Дуже пару хвилин Самсона познімаю і будемо всі прощати.
Аби сте розуміли, скажу, який він за великий є. Міряв я його вчора, то має росту 167 по лінійці має. Ногу 27 і 2 метри об'єму має. У фірі роботу має чудову. Роботу на каналі вже ви виділи, як він трактор тягнув. Так, опуши. Так, опутіть. Так що, друзі, всім до зустрічі. Радий, що ви зі мною, що переглядаєте мій канал, що пишете. Чекаєте на моє відео. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе!